Півроку тому ця скандальна тема мало не призвела до політичної кризи. Конституційний суд фактично дозволив чиновникам приховувати своє майно та статки, а антикорупціонерам та журналістам заборонив перевіряти їхні декларації. Тоді у справу втрутився президент, і 1 квітня, крім Дня сміху, знову стало днем плачу для посадовців. Бо це дедлайн для подачі щорічних декларацій. Інна Томіна вивчала золоті, платинові та інколи навіть діамантові літописи наших чиновників і вже готова розповісти, скільки елітних машин та будинків мають за душею наші топи. Матрасні мільйони готівкою і на рахунках, розкішні маєтки і квартири, а ще елітні авто, золото, діаманти і навіть слони. Щовесни українські чиновники та посадовці зобов'язані декларувати нажите добро. Ну, на жаль, треба нагадувати ще. Нагадуй, не нагадуй, а 1 квітня кінцевий термін подачі сплив. Які наслідки неподачі? Це потрапляння під рішення суду в реєстр корупціонерів. Торік до НАЗК надійшов майже мільйон е-декларацій. Цього разу звітів менше. 720 тисяч – це декларації щорічні за 2020 рік чиновників, і всі інші – це декларації після звільнення. Пов'язано з тим, що відбулася адміністративна територіальна реформа, і в 10 разів практично зменшена кількість депутатів місцевих рад, які подають декларації. А якщо чиновників менше, то, можливо, і перевірка їхніх статків піде швидше. Зараз на розслідування недостовірної інформації в деклараціях відводиться тільки 2 роки. І це дуже маленький крок. Першим ми перевіряємо декларації президента, президентів, другою декларацію прем'єрів перевіряємо, потім декларації міністрів, їх заступників, суддів Конституційного суду, Верховного суду. Тож порахуємо чужі гроші. Чим же розжилися наші можновладці у 20-му? Понад 22 мільйони гривень задекларував президент. Зарплата Володимира Зеленського – 336 тисяч гривень на рік. До речі, в його прес-секретарки Юлії Мендель ще більше. А в Олени Зеленської у 95-му кварталі – майже мільйон гривень. Решта прибутків – доходи від роялті та продажу нерухомості. Будинок та землю під Києвом Зеленський продав і переїхав на державну дачу у Конча-Заспі. Її президент задекларував. А ще дорогі годинники та авто. Доходи прем'єра скромніші. Торік він заробив 690 тисяч гривень. І здебільшого йдеться про зарплату. Є в Дениса Шмигаля будинок у Львові, кілька земельних ділянок та новий лендровер. А заощадження родини – понад чверть мільйона доларів. Походження 26 мільйонів гривень коштів пояснював цього тижня спікер. Каже, торік найбільше заробив не в парламенті, а на нерухомості. А ще Дмитру Разумкову віддали борги. Те, що було зароблено за минулий рік, якщо не помиляюсь, десь приблизно 550 тисяч гривень, це те, що я отримав, працюючи в стінах Верховної Ради України, мною був проданий будинок, десь 1 700 000 з копійками, а інші кошти – це кошти, які повернулися, був борг переді мною, ще починаючи з 2016 року. А що наші дорогі депутати? Голова партії «Слуг народу» каже, в його декларації сенсацій нема. Великих придбань я не робив, і дружина, здається, теж не робила, та в декларації подивимося. Скільки ви заробили за цей рік? Я не пам'ятаю ці цифри, вони, знаєте, вони, ну, приблизно ми заробляємо в районі 30 тисяч гривень в місяць. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко торік заробив утричі менше, ніж у 19-му. В декларації 222 мільйони гривень доходів. І майже все – це дивіденди та проценти за депозитами. Ще понад 50 мільйонів доларів Порошенко зберігає готівкою. А ще має цінні папери, низку компаній, будинок та кілька квартир. Відзвітував і про картини, годинники, прикраси та шуби дружини. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко задекларувала понад 150 мільйонів гривень. І майже все це – дохід у вигляді компенсації за шкоду, заподіяну політичними репресіями в 2011-2014 роках, яка отримана у США. Решта коштів – доходи чоловіка та її зарплата. Тимошенко орендує будинок під Києвом, половина якого записана на чоловіка, як і всі автомобілі родини. Сама ж Юлія Тимошенко на 100% володіє лише своїми прикрасами. Але гроші та коштовності – це вже, так би мовити, банальності. А от власна церква – інша справа. Свій храм на Черкащині задекларував член Конституційного суду Сергій Головатий. Декларують і продовжують декларувати церкви і все інше, і ікони. Але мене більше всього насправді здивувало вже в цій кампанії, тому що ми особливо дивилися декларації суддів – це
взагалі зарплатня і пенсія. Той же Головатий торік на посаді судді заробив понад 3 мільйони гривень. Готівкою тримає скромні 25 тисяч гривень, 15 тисяч євро і 10 тисяч доларів. Живого африканського лева має депутат Харківської міськради Джавід Саїд. У декларації тварина значиться в категорії «Цінне рухоме майно». Давай. Хижака депутат купив у травні 17-го. За скільки – не уточнює. Де живе лев – теж невідомо. Але депутат часто публікує фото і відео з ним у соцмережах. І, вочевидь, історія харківського лева так надихнула журналістів, що вони написали про індійського слона Кременчуцького мера. Мовляв, його чиновнику подарували колеги з острова Гоа. Причому пропонували на вибір ще й священну корову. Та мер обрав слоника. Та доведеться розчарувати. Слона ані в декларації, ані в Кременчуці нема, бо ця історія виявилася першоквітневим розіграшем. Жарти жартами, та жити чиновникам на широку ногу не заборонено, кажуть в НАЗК. Головне, аби їхні доходи не перевищували витрати. Від нас не цікавлять самі об'єкти, якими б вони не були. Тому що у разі, якщо особа набула майно, яке не підтверджено доходами, ми, відповідно до закону, можемо його конфіскувати за рішенням суду. Результати перевірки декларації обіцяють за 2 місяці. Тож саме влітку і можуть бути й перші справи. Але поки за всі роки електронного декларування відповідальності не поніс жоден чиновник. Конституційний суд поховав більше 60 справ по незаконному збагаченню, коли він скасував його в перший раз. І він поховав більше 120 проваджень по недостовірному декларуванню, яке закрило НАБУ. Згодом депутати таки відповідальність за брехню в деклараціях повернули. Але значно підвищили ліміт, як же треба збрехати, щоб в тебе наставала кримінальна відповідальність. І зараз це фактично 9 чи 10 мільйонів гривень, тобто величезна сума, яку ти маєш поховати. Плюс кримінальна відповідальність не передбачає тюремного ув'язнення. Дуже низькі санкції. Тобто ти можеш не декларувати на 100 мільйонів майна, отримаєш 85 тисяч гривень штрафу всього лише. Тому ми вимагали від Верховної Ради, щоб санкції були пропорційним порушенням. Пропорційне порушення санкції – це хоча б 2 роки позбавлення волі. Депутати відповіли, що не проти, але вирішили ще спитати у Венеційської комісії. Тож поки чекають висновків. Інна Томіна, Віталій Коваленко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».